депутата Писаренка про збір підписів про відкликання і відставку з посади Голови Верховної Ради Андрія Парубія. Хочу вам повідомити, я невідкладно дав доручення, як і всі попередні рази, коли подібну заявку подавав і Рабінович, щоб негайно видали підписні листи. І я наголошую на тому, що ані на йоту цей процес не буде затримуватись. Збирайте підписи, колеги, і я вам обіцяю наступне. Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування. З одним нюансом. Після того, коли я як голова Верховної Ради України поставлю підпис під законом про українську мову. А цей підпис буде незадовго. Мене дуже здивувала річ, яка написана в цій заяві, що виявляється для вас епоха беззаконня, несправедливості і безнаказаності завершена. Це 5 років той час. От я хочу вам сказати, цих 5 років український парламент прийняв усі закони для прийняття безвізу, яким і ви сьогодні користуєтесь. Цей парламент прийняв усі антикорупційні закони. Цей парламент прийняв усі закони для захисту національної ідентичності, мови, культури і телебачення. Це, колеги, ваша епоха завершується. І завершилась давно. Ви нас не повернете в епоху пітьми і брехні. І запам'ятайте, і це дуже важливо для кожного з вас. Це ви тут голосували за закони 16 січня руками. Це ви з бойовиками проводили закон Колінченка-Ківалова. До тої епохи український парламент більше не повернеться. Завтра ми будемо приймати закон про мову демократично, відкрито, публічно, без бойовиків. Зверніть увагу, як ви приймали Колінченка-Ківалова закон, бо український парламент має проукраїнську більшість, працює і працювати буде. Дякую вам. Слава Україні!